Доброго дня, я Стебаєв Тимур, мені 33 роки, я поліцейський офіцер громади Великосеверинівської територіальної громади. В органах я з 2007 року, коли поступив до Кіровського юридичного інституту Харківського національного університету внутрішніх справ. В органи я пішов, мабуть, завдяки свого батька. Я побачив, як він працював, він мене міністр МВС, він працював міліціонером, допомагав людям. Я так само забажав допомагати людям. Ранок шерифа, як тут називають Тимура, розпочинається зі спілкування. Доброго дня, Володимирич. Доброго. Як у нас? Нічого на громаді? Нормально, вроді би ніяких зауважень. Попередній досвід роботи з поліцією, чи на той же час, мабуть, міліції, відбувався яким чином? У нас дільничого офіцера можна було побачити раз в 3 місяці. Тобто це зовсім незручно, людям нема куди звернутися, і ті питання, які потребують саме реагування міліції чи то поліції, вони просто не вирішуються. На сьогоднішній день у нас навпаки все відбувається. Поліцейські офіцери громади постійно на території, вони постійно знаходяться в русі. Патрулювання, дотримання правил дорожнього руху, спілкування з людьми, реагування на звернення, перевірка місцевих магазинів. Все з акцизом, так, з акцизом, да. Ліцензія є, це, да, все на місці, да. А ще профілактична робота з місцевими, реагування на дрібне хуліганство та домашнє насильство. Присаджуйтесь. Що, Сергій, розкажи, що у нас тепер? Нормально все? Добре? Так. Да. Вже не свариться? Ні, вже давно. Не ображає, все добре, так? Да? Так, да, все хорошо. Однак робота поліцейського офіцера громади – це важкі злочини та надзвичайні ситуації. Тимур затримував підозрюваного у вбивстві, надавав невідкладну допомогу при зупинці серця, допомагав ліквідовувати наслідки аварії бензовоза та виявляв уламки ракети. Почули дуже великий вибух на одному із полів в селі. Мною було виїхано, виявлено ракету в землі та з працівниками, вибухотехніками та ДСНС було дано ракету вилучення з місця події. На запитання, яку професію він обрав, якщо б мав повторний вибір, Тимур відповідає однозначно – поліцейський. І додає – тільки після реформи. В міліції, я пам'ятаю, як я працював дільничним в місті Кропивницькому. У мене перша моя територія була – це центральна частина міста, то це постійно якісь масові заходи, постійно якісь охорона публічного порядку. Тобто не було часу з людьми поспілкуватись, якісь нормально матеріали зібрати. Постійно десь бігаєш, ходиш пішком, службового автомобіля не маєш. Наші хлопці допомагають дуже вскрізь, роз'яснюють всю роботу, звертаємося до них по будь-якому питанні, допомагають. Дітки дуже люблять, тому що їздять в садик, їздять в школу, проводять профілактики. Півроку Тимур патрулював деокупований Херсон. Там виявляв колаборантів, стежив за порядком та допомагав пораненим під час ворожих ракетних обстрілів. То хлопці з території громади забрали до Збройних сил України. І дуже був така ситуація в тому, що коли вони повернуться, щоб не було мені предяви, що я відсидівся, да, вдома, в мирному місці, все інше. Ну, було дуже моє здивування, коли дуже багато хлопців мені телефонували і були інші предяви до мене, з ким я залишив їхніх родин. Ненависть до Росії, ненависть до агресора, ненависть до того, що моя держава в такій ситуації. І небажання, щоб моя дитина і моя рідна громада, моє рідне місто бачила таку ситуацію. Навіть після закінчення робочого дня телефон Тимура не замовкає. Дзвонять з різних питань і поскаржитись, і проконсультуватись. Робота в поліції – це мій світогляд, це моє бачення мого життя. Я бажаю допомагати людям. Поліцейський повинен завжди бути взірцем для громадян, взірцем тої особи, яка дотримується законодавства. Тоді у нас в державі буде все гаразд. З вірою в перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.